Одним із перших конкурсний відбір до гвардії наступу бригади «Людь» пройшов Вадим. Чоловік більше 10 років працює в Національній поліції кінологом. Брав участь у бойових діях в зонах АТО та ООС. З 2010 року я працював в кінологічному центрі Головного управління Національної поліції Миколаївської області. Спочатку на посаді інспектора кінолога, а останніх 10 років на посаді заступника начальника безпосередньо того ж підрозділу. Коли я працював в кінологічному центрі, кінологи активно брали участь в антитерористичній операції, операції потім об'єднаних сил. Так, безпосередньо я виїжджав у 2017 році до Донецької області. Був старшим зведеної кінологічної групи, нас було 8 чоловік з рідних областей України. Функції наші були – це несення служби на блокпостах, участь в розкритті злочинів. З березня минулого року Вадим зі службовим собакою патрулював на блокпостах та продовжував нести службу. До штурмової бригади «Людь» вирішив вступити для того, аби допомогти Збройним силам України наблизити перемогу, розповідає чоловік. Створення цього підрозділу дає нам унікальну можливість допомогти нашим Збройним силам в звільненні нашої держави, нашої всієї території. До цього, щоб поліцейський був в Збройних силах, такої можливості в нас не було. Тобто ми повинні бути максимально корисні для нашої держави. Для діючих співробітників це було перше подання анкети, потім проходила у нас співбесіда, тобто мотивація, спрашували, чому ви туди прийшли, і ФІЗО. Фізична підготовка. Весь період війни просидів в тилу, якось не хочеться. Хочеться допомогти, хоч маленький вклад зробити. Пройшла етап відбору та чекає на навчання у бригаді «Людь» Марина. Дівчина розповідає, раніше працювала медиком в реанімації. Тепер хоче допомагати пораненим на передовій. Я вирішила піти в «Людь», тому що я гадаю, що туди також потрібні кваліфіковані медики і хочеться допомагати хлопцям там, тому що медиків, я гадаю, що в місті зараз достатньо, а ось на передовій там, да, вони потрібні. Я працювала в обласній інфекційній лікарні в відділенні реанімації. Ці дві професії десь так пов'язані, так? І медпрацівники, так і поліція, вони всі спрямовані на, ну, можна сказати, допомогу. В першу чергу я подала анкету, потім збір документів, проходження медичного огляду, ну і ФІЗО. Я пройшла всі етапи відбору, тобто і співбесіду, все. Що ж чекаємо? Основними завданнями добровольців будуть проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп та незаконних збройних формувань, а також аеророзвідка, розповідає Олег Ключко, начальник відділу комплектування відділу кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції Миколаївської області. Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України – це воєнізований підрозділ Департаменту поліції особливого призначення, який призначений для відсічі та стримування агресії ворога проти України. До штурмової бригади «Людь» Національної поліції анкети подати можуть як цивільні, так і діючі працівники поліції, розповідає Олег Ключко. Від початку реєстрації відбір пройшли близько 200 добровольців. Конкурсний відбір розпочато з 1 лютого поточного року. До бригади «Людь» можуть податися будь-які бажаючі, незалежно від освіти, головне – це повна загальна середня освіта. На теперішній час відібрано 129 кандидатів з числа цивільних осіб. З числа діючих поліцейських Головного управління Національної поліції відібрано 56 поліцейських, які вже призначені до Департаменту поліції особливого призначення «Людь». Конкурсний відбір триває. Серед вже відібраних кандидатів – працівники різних професій, говорить Олег Ключко. Це інженери, юристи, медики, військовослужбовці, представники добровільних формувань територіальних громад та працівники поліції. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.